Цей законопроєкт він виник із-за того, що був День захисника України, і з'явилася пропозиція, що це має бути День захисників України. З чим ми насправді були абсолютно згідні, тому що захисники це можуть бути і чоловіки, і жінки, це можуть бути абсолютно різні сфери діяльності, прив'язані до цього слова захисників у множині. Ну, але знаєте, коли парламент не має чим зайнятися, коли потрібні законопроєкти забраковані Офісом президента, бо хтось десь там на когось обіжений, коли намагаються відволікти увагу від легалізації грального бізнесу, відмивання доходів, від виведення коштів в офшори безпосередньо слугами народу, тоді з'являються саме ось такі законопроєкти, про які можна багато говорити, можна посилатися на різну ситуацію з гендерною рівністю чи нерівністю, але насправді якогось особливого навантаження воно не має. А що було би навпаки потрібно, щоб цей парламент пильнував, щоб було виконано державне оборонне замовлення, щоб захисники, захисниці і всі, хто тільки може довкола, мали чим захищати українську державу. А що завадило фракції Європейської солідарності відстояти питання захисників в одному слові, без захисниць і акцентування на гендері? Наразі я кажу свою особисту думку. Зокрема, окремі мої колеги, коліжанки, вони мали, скажімо так, більшу преференцію до такої диверсифікації. Але я все-таки більше схиляюся до того, що треба не тільки використовувати слова, чи, як роблять слуги, жбурлятися словами, а щоб за цими словами стояли конкретні дії, конкретна підтримка і конкретна боєздатність і можливість захищати Україну.